Дев'ятиповерховий житловий будинок номер 18 у мікрорайоні Світлий. Саме тут зараз проводяться ремонтні роботи з капітального ремонту ліфтів у першому та другому під'їздах. Адже згідно експертного висновку, ці підйомники вже відпрацювали свій нормативний строк. Так, у першому під'їзді відновлювальні роботи завершено повністю, і його мешканці вже користуються підйомником. Станция управления, то есть более нового образца, микропроцессорная, с функцией попутных вызовов. То есть если лифт движется с пассажирами с 9 этажа, он подбирает дополнительно какие-то этажи, то есть, ну, чтобы по 150 раз не ездил. Также была заменена лебедка новая и троса тяговые основные. Ну, вся безопасность была перебрана, чтобы, ну, людям можно было спокойно ездить, не переживать. На ремонт цього підйомника з міського бюджету було виділено 283 тисячі гривень. І незабаром спеціалісти приступлять до ремонту ліфта у другому під'їзді. Во второму під'їзді роботи на суму 271 тисяча. Роботи виконуються согласно експертного заключення. Ліфт відработав нормативний строк в першому під'їзді і во второму. Спеціалісти наголошують, механізми та деталі, які вони використовують при ремонті, нові. Частина імпортного виробництва, а частина – вітчизняного. Компанія, яка виконує ремонтні роботи, запевняє, мають досвід виконання подібних робіт більше 10 років. Роботи виконуються завжди качественно, заказчики нами довольні. Жителі дома, я думаю, будуть довольні виконаними роботами і 12-14 років будуть безпечно експлуатувати цей ліфт. Треба зазначити, що ремонт підйомників у житлових будинках Мирнограду триває планово. Незважаючи на те, що самі ремонтні роботи, заміна механізмів та обслуговування ліфтового господарства є досить коштовними, цьому питанню у місті приділяють велику увагу. Около 10% всього житлового фонду нашого міста обладнано ліфтами. Це не тільки дорогостоюче по содержанню обладнання, але й требуюче великого фінансового ресурсу для капітального ремонту, так як ті дома, в яких встановлені ці ліфти, строїлися ще в 70-80-ті роки. То есть срок службы их уже подходит к концу и требуются капитальные ремонты. Ежегодно мы в бюджете предусматриваем значительную сумму денег, потому что это, как я сказал, дорогостоящие ремонты, и выполняем эти ремонты в течение года. Всего у цьому році у Мирнограді заплановано відновити 7 ліфтів. На капитальний ремонт ліфтів в цьому році в місцевому бюджеті передбачено 1 мільйон 310 тисяч гривень. Планування капітальних ремонтів ліфтів проводиться на основі експертних заключень, згідно яких визначається текущий та ремонт, або ж це капітальний. Після завершення ремонту підйомників у будинку номер 18, що у мікрорайоні Світлий, ремонтники згодом відновлять ліфти у будинках 13 і 15 по вулиці Соборна та будинку номер 16 мікрорайону Східний.